конструктивному плану у нас дуже багато емоційних різних там суперечок, люди ображаються. Хочу ще раз заявити, що з самого початку ідея децентралізації надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива. Ми з цією реформою затягнули, її треба було робити ще років 10 тому назад. Але маємо те, що маємо. І коли треба було принципові рішення приймати, з якихось причин невідомих мені, цей процес пішов на самотьок, ніхто його не контролював, і заохочувалось просто формування будь-яких громад. Спроможних, неспроможних, формується громада, і слава Богу. Обласна державна адміністрація не мала жодного впливу, жодних перешкод, не перевіряли, як мені доповідали. Перевіряли тільки юридичну сторону цього процесу. Але коли ми почали аналізувати спроможність, аналізувати мережу, ми побачили, що багато дрібних громад не спроможні вже зараз, а потім, коли ми перейдемо повністю на самофінансування, передбачається, що об'єднана територіальна громада повинна сама з часом сама себе утримувати. І ми прогнозуємо, що ще деякі громади, які сьогодні умовно спроможні, через там, пару років стануть також неспроможними. І в мене був вибір, або я займаю популістську позицію, не реагую і роблю так, щоб всім було добре, що я не сварюся, або я займаю все-таки принципову позицію, апелюю до людей і кажу, які переваги ви отримаєте. Тому що у нас є ще питання питомої ваги на утримання апарату управління. Процес децентралізації, крім того, що передбачає підвищення якості публічних послуг, коли послуги наближаються до людини, чи передбачає оптимізацію витрат. Тобто після децентралізації витрати на апарат управління мають бути зменшені. А в нас по багатьох ОТГ ми провели вибори, створили ОТГ, і на апарат управління у нас відсоток більший. Ну немає, ну де сенс? Тобто ми будемо проти цього, це неправильно. Тому що апарат управління має бути мінімальний, ну, тобто затрати розумні. Звичайно, там затрати будуть, але вони не повинні перевищувати 50, а в деяких 70% власних надходжень. Ну, що це за ОТГ? Отакий підхід.